США надасть черговий транш допомоги українським військовим. Про це заявив голова Пентагону Джеймс Меттіс. За його словами, оборонна реформа в Україні нерозривно пов'язана з безпекою країн НАТО. І тому США продовжать допомагати українській армії. Свою підтримку пообіцяла і Канада. Міністр національної оборони країни Харджіт Сінг Саджан наголосив, що офіційна Оттава збільшить розмір фінансової допомоги.